Мені би хотілося, щоб хоча б мої діти побачили відбудовану Донеччину. Відбудовану і придатну до житла. Як для вас почалася повномасштабна війна? Я зустріла її в Києві. Моя мама була одночасно солдатом, тому що, в принципі, ми самі типу з того міста. От, і по факту вже, ну, я тут більше не поверталася. Я там останній раз була в січні. В січні 22-го року. Я там зустріла Новий рік з друзями на Закарпатті і потім приїхала до Києва, така думаю, що робити, і взяла, поїхала додому там, на тиждень просто відпочити, перевести дух, так сказати, перед вже наступними трудовими буднями. Поїхала і вже більше не приїжджала. Я почала працювати на новій роботі в лютому, якраз 2 тижні працювала, ми робили на концертах тут, в Палаці України. Якраз 24 лютого мене забирає таксі, везе додому і каже, що а ви знаєте, що вже почалася комендантська година і все інше, тобто вже там двоє воєнне положення. Ранок ми вже проснулися, понятно, що вже були вистріли в Києві, на Київщині вже були бойові дії, там вже зійшли росіяни. А от те, що вже було на Донеччині, то там воно трошки пізніше дійшло так, до нас, взагалі типу наш регіон був, ну, трошки не так затронутий, як тут. Як вже тут вже все прийшло, то на той момент типу, там воно тільки починалося. От. І мама моя приїхала десь в кінці квітня, от, вона десь числа 20-го, мабуть, приїхала. От, вона евакуювалася з якоюсь церквою. А сумуєте за домом? Так, дуже. Мені не вистачає тишини і спокою. Бо вдома було дуже гарно. Особливо такий час, літом, восени. Там дуже гарна природа була. Тобто, ну, в принципі, таке місто, воно знаходилось трошки на пагорбі. І ти якраз, я дуже любила виїжджати на велосипеді, просто кататися по району. І виїжджала завжди там на у нас Юрчина була, от, наша така балка. От, і я постійно туди виїжджала там, на велику каталася, просто фоткала типу місцевості, типу, які вони гарні, типу, і прикольні. Тож там тут таких людей типу мало. Ну, тобто всі якось там живуть своє життя, всі там, ну, немає якоїсь там супер великої суети. Після 8 години всі вже вдома там тусуються, ну, тусу, нікого немає. Майже там, крім молоді, там чіткого, так, точечно якихось там. Я дуже сумую, тому що немає просто немає куди повертатися. Ну, я не сприймаю типу Київ як дім, тому що це не дім. Я собі приїхала, я не збиралася тут жити все своє життя. Мені би хотілося, щоб хоча б мої діти побачили відбудовану Донеччину. Удобно і придатно до житла. Тому що я розумію, що повернутися можна хоч навіть зараз повернутися, не мають. Маючи бажання, прямо можна йти, от, все інше. Але я розумію, що це буде дуже небезпечна територія в плані того, що вона засипана різними типу снарядами, все інше, всіми цими. Це дуже велика частина часу повинна прийти, щоб це зачистити. А так, я ж кажу, хочу, щоб мої діти побували, ще там побачили, як там гарно. Я там місце. В Києві у мене є основна робота. Я працюю офіс адміністратором. І є моя друга робота, це моє хобі. Це моя студія, фотостудія. Я тут фотографую і, в принципі, здаю її погодинно для інших фотографів, щоб вони теж реалізовували якісь свої творчі ідеї тут. Це, до речі, було дуже таке спонтанне рішення, тому що у мене не було бізнес-плану.
І я там щось не загадувала на майбутнє. Мені просто здається, що настав той час, коли я прийняла для себе таке рішення, що я готова. От я готова щось типу робити більше, ніж просто ходити там на роботу постійно, там 5/2. І в мене спочатку була просто ідея переїхати до Одеси, бо в мене просто папа сам з Одеси. І я така думаю, хочу жити там. От в Києві мені ні, а там хоча б море буду дивитися, буде гарно. Ну, понятно, що там були дуже в той час. Це просто студія відкрилася десь так на. Не відкрилося, а я взяла в оренду десь в квітні, в кінці. На... Да, цього року. Вот. І я ж кажу, що на той момент були дуже сильні обстріли, і я так думаю, ну, та ні. Не зараз. Вот. І я подумала, що зараз можна було б щось типу зробити, і почала просто думати, що я хочу відкрити. Вот. Я знайшла кав'ярню, яку продавали, а-ля готовий бізнес. У мене тоді були свої прикольчики, що я шукала на Оликсі. Може хтось щось інтересне тебе продавав. І спочатку у мене була ідея купити фотобудку. І я просто побачила цю фотобудку, бо думала, класна ідея, тому що в Києві дуже багато типу івентів, все інше, типу, і вона щось там дуже така прилічних типу грошей коштувала, що немного немало, нормально. І щось я відклала цю ідею, і потім була кав'ярня. Потім я посиділа і подумала, а я взагалі не хочу працювати в общепіті. І така думаю, мені треба подумати, чим я хочу займатися. І я в той час вирішила, що я знову хочу фотографувати, тому що в мене був там проміжок, коли я це не робила. І я така думаю, а я хочу в студії. Мені потрібно знайти приміщення, хоча б просто подивитися. Типу, я, якщо б просто не знайшла це приміщення, можливо, я би її, може бути, і не відкрила. Тому що це все, як діло случая, що ти шукаєш і бачиш просто в Києві там 20 квадратів, здається, за 10 тисяч гривень. От, і ти такий розумієш, що неможливо в такому об'ємі, такої об'ємі квартири, знімати щось. От. І мені випадково попадається це приміщення, і воно адекватно гроші коштує. І у нього там, і були свої плюшки, які були на той час мені зручні. І я така думаю, відкриваємо студію. От. І так до цього все, я почала просто працювати. Майже там з наступного тижня вже почали робити ремонт, як зразу орендувала. Тобто там я в п'ятницю подивилася, в понеділок мені вже договор зробили. І я приїхала у вівторок, підписала, віддала гроші і це почала вже ремонт. Взагалі студія називається в честь моєї квартири. Це моя адреса. Да. Я жила в Солідарі на Карпинського 8. І квартира у мене 66 була на 4-му поверсі. І так вона і пішла. Просто 8/66. Це студія. Да, це 100% продім, тому що хочеться залишити в пам'яті те, чого вже немає. От. І тим, яким воно було. І студія, я не скажу, що вона зроблена прямо в стіль моєї квартири. Бо там ремонтом керувала мама, а не я. Там дизайнерських рішень було мало. Воно було просто яскраво. І класно, по-своєму. Я ж кажу, довго не прийшлося просто на цей план подумати. Це було однозначне рішення. В Києві є дуже класне там місто. Це, барахолка на Почайні. Я там була перший раз, думаю, все, мені потрібно там щось знайти. І там першим, мабуть, коврик, де продавалися просто будь-які речі, я дивлюся, що є картинка, оця. От. І я так кажу, а що це? А вона мені каже, це теракони. Я така, просто розумію, що треба брати. Вона коштувала мені 25 гривень, але я розумію, що це прям пам'ять. Це ж її хтось зробив, і вона ще трошечки виклана
камінчиками, то вона така, типу, незвичайна просто, там не просто намальована. Вот. Дуже, звісно, черненька, нерозборчива, але сказали, що це трикони, я її одразу купила. Тому що трикони — це сердечко. Я теж задумалась над тим, що як це, я з Солідара, і в мене там немає ні пачки солі, ні камінчика. І я почала шукати. На печенні я не знайшла. Знайшла на Олексі об'явлення чоловіка, який прям написав, що в 2015 році він поїхав туди, в Солідар, на екскурсію, і придбав собі цей світильник, але він зламаний, бо тут повинно бути ще типу дно, і тут лампочка. І воно це, ну, працює. Типу, воно повинно трошечки якби працювати на благо, типу, здоров'я, тому що воно працює, типу, з носом, там, типу, з цими гаймарітами та й то інше. Типу, то і за цього їх і купляли більше там. Не так, то він, ну, як сувенір, дуже важкуватий. Вот. І чоловік мені прям розказав всю історію, як він його купив, як в 15-му році вийшло так, що він поїхав в Солідар на екскурсію, а потім вже не зміг повернутися обратно до Донецьку і вже виїхав до Києва з єдиним чемоданом. І якраз з цим сувеніром зламалася у нього підставка якраз у дорозі. І отак от у нього залишилось з 15-го року по сьогодення. І от якраз я його купила десь 2 місяці тому, розказала йому свою історію і сказала: будь ласка, вітайте, дуже хочу. І він розказав мені свою історію. І він такий: я дуже рад, що цей камінчик знайшов свого доброго господаря. Чого зробите вперше, коли потрапите до того Солідару? Куди підете? Що зробите? Я би 100% пішла би на ставок. Бо там, ну, я просто вирісла там, ну, спочатку у нас був дім, а потім була квартира. Вот. І я би спочатку пішла би на ставочок, посиділа би на Капітанському мостику, а потім би взяла би велик і поїхала кататися по Юрчині. Вот. І роздивлятися просто місцевість, типу, звідти, тому що там якраз, типу, віти відкриваються.